Сьогодні знову поговоримо про касові апарати, зокрема будемо говорити, чи можна продавати товари через касовий апарат без первинних документів, як це організувати та які взагалі можуть бути наслідки. Вже достатньо часу пройшло після масової фіскалізації, тому є певний досвід, є вже певні судові справи і якраз є чим поділитися. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом. Я та моя команда з 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Одним із найбільш проблемних питань з початку масової фіскалізації було те, що через касовий апарат не можна буде продавати товари без первинних документів. І дійсно, з одного боку є певні проблеми, які з цим можуть бути зв'язані, але по великому рахунку на цьому питанні більше спекулюють і роздувають з мухи слона. Давайте якраз і в цьому ролику ми розберемося, а звідки ростуть ноги, які є ризики і як залагодити ці проблеми на основі детальної практики. Назва товару у фіскальному чеку насправді є його обов'язковим елементом, це, я думаю, ні для кого не секрет. Часто мене питають, чи можна вибити фіскальний чек просто сумою, без вказівки на товар. Або також досить часто мене питають, чи можна, наприклад, просто вказати «товар», «послуга». І не описувати, а що це за товар чи що це за послуга. Ні, жоден з цих варіантів неможливий. В нас є спеціальне положення, яке ви зараз бачите на екрані, і воно, звичайно, що детально описує, які обов'язкові елементи є фіскального чеку. Зокрема, обов'язковим елементом є назва товару. І оця назва товару, вона має своє певне визначення і свої певні ознаки. У цьому положенні є розділ перший, пункт другий, який говорить, що назва товару має наступні ознаки. Це є слово, словосполучення, або слово та цифрове позначення. Ці слова мають відображати властивості товару і відображати його індивідуальні ознаки. Тобто ви бачите ті певні ознаки, які мають бути в назві товару, для того, щоб оця назва товару вважалася правильно заповнена і був виконаний обов'язок із вказання обов'язкового реквізиту фіскального чеку. Тепер насправді порухаємося далі трішки вниз по положенні, і там є ще одне дуже принципове питання. Розділ 1, пункт 3 говорить про те, якщо у фіскальному чеку не вказано хоча б одне обов'язкове положення, а воно мало би бути вказано, то такий фіскальний чек визнається нерозрахунковим документом, він не є дійсний. Це положення насправді має дуже-дуже принципове значення. Грубо кажучи, якщо назву зробити таку, що не відображає споживчі характеристики товару, не відображає його індивідуальні властивості, то по суті ви не вказали обов'язковий елемент фіскального чеку, і по суті навіть якщо ви його видали, то таку видачу фіскального чеку податківці визнають недійсними, і це за собою буде тягнути штрафні санкції, причому досить суттєві, зараз ми до них дійдемо. А поки що я вам хочу показати табличку, щоб ви собі приблизно, ну, на мій погляд, собі змогли зрозуміти, що мається на увазі всі ознаки товару вказані, а що мається на увазі не всі товари вказані. Ну, знову ж таки, якщо у вас пише в фіскальному чеку цукерка. Я особисто не розумію, а що це за цукерка? А от якщо у вас пише цукерка ромашка вагова, ну, тут я чітко можу собі уявити, що у вас купили цукерку ромашку на вагу, і таким чином це відображено в фіскальному чеку. Ну, і інші приклади теж бачите зразу на екрані, можете з цим працювати і, відповідно, надихатися, щоб вказувати правильні назви. І, до речі, ми в моєму курсі по РРО, який вже пройшло понад 100 людей, детально про назву обговорювали. Ви можете запис курсу отримати за посиланням у відео, і так само, до речі, за посиланням у відео можете знайти програмний касовий апарат Checkbox, який досить хороший, і ви теж зможете з ним працювати на основі мого курсу. Тому, як ви розумієте, я вас насправді захочую серйозно ставитися до назви товару у фіскальному чеку, і, як я говорив, вказання неправильної назви – це не вказання обов'язкового реквізиту і тягне за собою визнання чеку недійсним. А це, в свою чергу, тягне досить суттєву штрафну санкцію, яку ви, знову ж таки, зараз бачите на екрані. І в ній передбачено штраф у розмірі 100% від суми реалізованого товару, якщо фіскальний чек на цей реалізований товар виданий не зі всіма реквізитами. Проте в цьому контексті я ще раз хочу нагадати про первинні документи. Уявімо собі ситуацію, до вас прийшли перевіряючі, взяли вас щось купили, дивляться фіскальний чек і кажуть: слухайте, а що це у вас за дурниця в фіскальному чеку написана, звідки ви взагалі це взяли? Ви дістаєте свій первинний документ і кажете: зачекайте, хлопці, ось моя первинка, в мене така назва в первинці, і таку саму назву я вказав у своєму фіскальному чеку, тому так продаю, бо так мені цей товар передав мій постачальник. І однозначно в цьому випадку ви будете праві, і з вами буде важко поспорити. Проте, звичайно, що ми дійшли до дуже логічного питання, і ви мені можете заперечити: слухай, ну, первинних документів майже ні в кого нема, ніхто їх не дає, що мені з цим робити? Ну, насправді, я би вам тут казав не розчаровуватися і зверну увагу на такі ключові речі. Ви, напевно, ще дуже
добре знаєте про ризикову групу товарів, це є ювелірка, лікарські засоби і техніка. От, власне, ці підприємці-спрощенці повинні строго вести облік товарних запасів, мати первинку на кожну одиницю товару, і якщо немає первинки на кожну одиницю товару, то штраф 100% від суми продажі. Більше того, такі правила поширюються і на всіх ФОПів-загальників, і в юридичних осіб приблизно десь такі самі правила, тільки трошки інші санкції. І мушу сказати, що по факту такі штрафи дійсно накладають. Ми навіть зараз маємо декілька активних судових справ з підприємцями, супроводжуємо їх в оскарженні рішень податківців, коли вони отримали такі штрафні санкції, які вони ще встигли отримати, до речі, до початку війни. Тому станом на зараз судові справи в активному процесі. Щодо інших індустрій, які часто працюють на спрощенцях, які продають одяг, продукти, канцтовари чи будь-які різні аксесуари, які не є ювеліркою, технікою і складними технічними пристроями, на них обов'язку вести строгий облік товарів, вести строгу первинку, такого обов'язку в них немає. І штрафних санкцій в розмірі 100% за продажу кожної одиниці товару без первинки теж немає. Тому тут можна почувати себе вільніше і, знову ж таки, будьте креативними. Візьміть коробку товару, прочитайте, що пише на коробці, і це ж вкажіть у свій фіскальний чек. І таким чином можна буде взяти коробку, співставити з тим, що написано в фіскальному чеку, і все зійдеться, проблем не буде. Проте також, звичайно, що під кінець відео обов'язково мушу вам нагадати і про пункт 12 прикінцевих положень закону про касовий апарат, який говорить про те, що будь-які штрафні санкції за порушення правил роботи з касовим апаратом не застосовуються під час дії воєнного стану, крім торгівлі підакцизних товарів. Тому, в тому числі, і вказання не всіх елементів фіскального чеку, взагалі відсутність фіскального чеку, взагалі відсутність касового апарату як такого, воно під час війни, звичайно, що не мало би тягнути за собою жодних штрафів і порушень. Ну, але, як ви знаєте, податківці завжди люблять тягнути ковдру на свою сторону і видають сотні різних роз'яснень, які трішки пробують, скажімо так, оспорити закон і перетягнути канат на свою сторону. Але насправді я ще до кінця року очікую нове роз'яснення податківців по касовому апарату і сподіваюсь, вони підсумують власне цей рік і висловлять якусь свою позицію, на основі якої ми будемо діяти далі. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на екран на моє наступне відео, в якому я розповів, а для чого взагалі потрібні первинні документи ФОПам і не тільки ФОПам, причому навів конкретний перелік ситуацій. Тому побачимось в наступному ролику, воно буде вам корисне.